darling, my lovely husband. Я хочу привітати тебе, мій любий Олександр, з днем народження. І я хочу сказати на весь Instagram та Facebook, що я тебе люблю, я тебе кохаю. Ти пів мого життя. Ну і взагалі. Хоча, здається, з першого погляду, коли ми разом, що це не так. Але це так. Я тебе люблю і хочу прожити з тобою останнє моє життя. Я хочу побажати тобі, щоб друга половина твого життя була настільки яскрава, щаслива, наповнена різними проєктами, щоб ти просто не помічав час. Коротше, що це за фігня? Я хочу сказати, я хочу тепер надати слово людям, їх дуже багато, які дуже тебе люблять, як і я. Ні, я більше тебе люблю. Am I just supposed to say? Okay, I will say first and then you will add, okay? Бажаю здоров'я, пане Олександре. Я сьогодні зранку проснувся і дивлюся, і таке сонце сяє так яскраво, і так гарно, такий день прекрасний. Я думаю, що ж трапилось? Що сьогодні за день такий чудовий? І так, Олександр, хочу привітати вас з днем народження. З днем народження, Саша Кузьменко. Привіт, Саша, з днем рождения, поздравляю. Прийом, да-да-да. Що? День народження? В кого? В Олександра? Побажати щастя, здоров'я, здійснення всіх мрій, всього найкращого вообще. І щоб у вас було побільше людей в житті, з якими буде цікаво вам. Вітаю. Ми вас всі дуже любимо. Ми бажаємо вам щастя і мирного неба над головою. І хочу сказати, що ваше почуття гумору – це скарб неоцінений, це варто внести в культурну спадщину ЮНЕСКО. Олександр, прийми вітання з днем народження від усього складу Охтирського молодіжного центру. Нехай та справа, яку ти робиш, приносить тобі лише саме задоволення. Завдяки таким людям, як ти, українське кіно стане світовим. Я тобі желаю, коротше, оптимізму, несмотря ні на що. Желаю здоров'я. Желаю терпения и желаю реализации каких-то своих идей, мечтаний, планов. Доброго дня, Олександр! Вітаю вас з днем народження і бажаю вам щастя, здоров'я і виповнення всіх ваших мрій. Бажаю кохання зі своєю неймовірною дружиною Світланою. Дуже сподіваюся, що цього року влітку ми зможемо зустрітися, обійнятися всі у Зербані. Пане Олександр, вітаю вас з днем народження. Хочу побажати вам, щоб ви до всього ставилися з гумором, який, до речі, у вас присутній. Але в ту ж саму чергу залишалася прагматичною людиною, яке ви, до речі, і якою і ви, і, до речі, і є. Вітаю з днем народження, міцного здоров'я, миру та достатку. Вітаю з днем народження, вас Олександр. Що ви неймовірна, позитивна, різностороння, цікава людина, з якою мені дуже приємно спілкуватися. Сашо, вітаю тебе з днем народження і бажаю здійснення мрій. Олександре, вітаємо вас з днем народження, бажаємо щастя, здоров'я в новому році і мирного неба над головою. Як грех, ти спасла до здоров'я. Сашо, привіт. Хочу поздравити тебе з днем рождения. Здоров'я тебе пожелати крепкого, да, в таке неспокійне время. І хочу вам сказати, що ви провели цей день з найбільшим задоволенням. Саша, з днем народження. Як казав великий Екзюпері, дорослі в усьому шукають щастя, а діти в усьому його знаходять. Я вам бажаю тої дитячої удачі в пошуках цього почуття. Саша, вітаю тебе з днем народження і бажаю здійснення мрій. А ще нехай все, що ви задумали, всі ваші плани, всі ваші ідеї здійснюються і втілюються в життя. Бажаю побільше грошей. Звичайно, гроші зараз у нас все дороге, бо війна на дворі. Звичайно, закінчення війни. Навіщо їм ця клята війна? Ще не розумію. А сьогодні твій день народження. Я тебе вітаю з цим святом. Я тобі бажаю натхнення, сил,
енергії, кайфу, щоб все навколо тебе дивувало, вражало, надихало. І головне, залишайся завжди здоровим, гарним, прекрасним чоловіком. Я тебе обіймаю. А я вам бажаю успіхів у українізації і переході на українську мову. У вас дуже прикольно це виходить. Саша, з сонячного цугу хочу вас привітати з днем народження. Всього вам найкращого, реально. Шурик, з днем рождения тебе. Желаю, чтобы все, что ты запланировал, сбылось. Мы с тобой еще слетаем, сплаваем и сходим. Ну и победы, конечно. Саша, витаю тебе с днем народження и бажаю здійснення мрій. Ви дуже смішний дядя. У вас дуже смішні історії. Привіт, Олександр. Вітаю вас з днем народження. Бажаю вам спокою душі, неспокою духу і здоров'я тіла. Саша, от імені по порученню сім'ї Погорєлових хочу поздравити тебе в этот день з твоїм днем рождения. Мы хотим пожелать тебе, чтобы тебя всегда окружали любящие тебя люди, чтобы жизнь всегда давала шанс для воплощения твоих самых смелых мечт. Счастья тебе и удачи. Саша, вітаю тебе з днем народження і бажаю здійснення мрій. З днем народження! Брате, вітаю з днем народження. Бажаю всього найкращого. Будь здоровий, щасливий і залишайся завжди на позитиві. Насправді, я вами восхищаюсь, тому що одного разу мені написала Света і відправила фото з вас на будинку, який ви самі побудували. Для мене це дуже фантастично, тому що я теж хочу побудувати будинок, я ж все-таки мужчина. Але ви дуже крутий, реально. Тобто, іноді, правда, теж круто бути емоційним, але на все дивитися з холодним серцем – це дуже круто. Да! Bon anniversaire, papa. Je t'aime beaucoup. Et je très envie de voir. Я тебя очень сильно люблю. Поздравляю тебя с днем рождения. Желаю тебе самого всего наилучшего. Также я очень жду нашей встречи. Очень хочу увидеться с тобой. Я тебя очень сильно люблю. И скучаю. Bon anniversaire. Вот. Гарного вам дня. Олександра, I love you. Happy birthday. Добрий день, Олександр. Я хотів вас привітати з днем народження. Не бійтеся там, де ви вважаєте, що ви натупили. Ви реально класні, я вам серйозно. Ви в нашому таборі були як мама. Ви для нас були такі дорогі, як оцей генератор при блокауті. Так. І наостанок, це повинно бути сердечко, але інша рука знімає. Щоб міцного здоров'я і перемоги нам усім, найшвидшої і на всіх фронтах. З днем народження! З днем народження вас! З вашим днем! З днем народження!